СБУ знешкодило російську агентуру, яка планувала коригувати ракетні обстріли Дніпра. Контррозвідка Служби безпеки нейтралізувала розгалужену агентурну мережу спецслужб РФ у Дніпропетровській і Донецькій областях. Так, у Дніпрі затримано російського агента, який збирав інформацію щодо розташування об'єктів мобільного зв'язку. Ці розвіддані він передавав окупантам у вигляді відеоматеріалів з прив'язкою до місцевості і детальним описом будівель та прилеглої території. Також чоловік здійснював відеозйомку переміщення українських військових підрозділів. Встановлено, що його зв'язковим в РФ був один з прокремлівських блогерів, у якого понад 300 тисяч підписників. Агент звертався до нього за сприянням у призначенні на посаду в окупаційній адміністрації у разі захоплення регіону. Під час обшуків за місцем перебування зловмисника правоохоронці виявили комп'ютерну техніку та засоби зв'язку, які той використовував для комунікації з представником спецслужб РФ. Наразі затриманому повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Інший зрадник затриманий на Донеччині. За даними слідства, він передавав ворогу інформацію щодо позиції ЗСУ на Сході та про розташування українських блокпостів і об'єктів критичної інфраструктури на території Краматорського району. А у Житомирській області СБУ знешкодила групу ворожих інтернет-агентів, до якої входив громадянин РФ. Зловмисники поширювали через соцмережі пропагандистські публікації на підтримку російської агресії проти України. Матеріали своїх дописів брали з прокремлівських інтернет-видань. Також на території регіону викрито ворожих агітаторів, якими виявились дві мешканки обласного центру. Вони публічно закликали місцевих жителів підтримувати окупантів і виправдовували їхні злочини. Служба безпеки продовжує слідчо-оперативні дії для встановлення і притягнення до відповідальності всіх осіб, причетних до вказаних злочинів.